Чернополян знову лякають магнітними бурями. Слабке збурення магнітного поля землі метеорологи передбачають в першій половині місяця. А 16 та 17 серпня очікують сильні бурі. Лікарі у такі дні радять бути особливо уважними до свого здоров'я. Чи відчувають жителі міста на собі вплив підвищеної сонячної активності – далі у сюжеті. Суть полягає в тому, що загущується кров і сповільнюється капілярний кровоток. Тому це все супроводжується проблемами серцево-судинної системи. Симптоми можуть проявлятися по-різному. Може бути головний біль, може бути мігрень, тобто біль у вискових ділянках, може проявлятися підвищеним артеріальним тиском або взагалі пониженим. Так само може бути різка втомлюваність або, навпаки, дратівливість. Тобто у кожного це може бути по-різному. Найбільше магнітні бурі впливають на людей з ослабленим імунітетом або хронічними захворюваннями. І на дітей, розповідають лікарі. У такі дні медики радять не вживати алкоголю, не палити та уникати переїдання. Варто більше відпочивати й уникати стресових ситуацій. Магнітні бурі часто впливають на людей з хворобами серця і гіпертоніків. Їм рекомендують вживати більше фруктів, овочів, пити багато рідини, приймати контрастний душ. Не завадить також відмовитися від жирної їжі. Під час магнітних бур варто утримуватися від відпочинку під сонцем. Голова кружиться, трохи усталість така, буває, настрій падає відразу. Дискомфорт, коротше. А боретеся якось з цим? З ними боротися практично неможливо, треба десь ховатися в хату подальше, на сонце не виходити, от і все. Ніколи не замічала за собою, може так. Але взагалі не цікавиться, коли вони вас не тримають? Ніколи, ніколи. Не, думаю, що з тим мені ніколи нема з тим. Не співпадає мої. Чи головні болі, чи з магнітними бурями. Головні болі. Так, такі, людина така кварена, знаєте. Головні болі і такий... Ніби ти не знати, що робив, такий, ну, дискомфорт. Відчуваю як? Зразу тиск падає, зразу, ну, відчуваєш якось таку в'ялість, відчувається дуже. Дуже, напевно, вже такий перехідний вік, що вже відчуваєш все. Головна біль, так, вона відчувається. Зразу тискомір, таблетки від тиску, і все. Полежати, сховатися від сонця, перетремтіти. Що при цьому відчуваємо? Ну, якийсь дискомфорт загальний. Головні болі можуть бути. Календарем? Ні. Я сама лікар, тому я точно знаю, що воно є і таке на людей впливає.